По-перше, якщо ви наречена з об'ємом грудей 128, да, об'єм 128 бедра і груди 110. У мене є і пишна весільна за 6500, отака крута, шикарна. І є два варіанти. Це от така красунечка за 1500, і тільки що я приносила вам за 1300 була інший варіант. Тому все, зайчики, якщо у вас стоїть задача купити сукню, як ви думаєте, робіть мені розвернутий запрос на Viber. Viber мій є в шапці профілю. Шапка профілю є в лівому верхньому куточку, є аватарочка. Натискуєте на аватарочку, відкривається шапка профілю, там є мій номер телефончику. І все туди пишіть, все, що ви хочете, все пишіть. І ми поведемо.